п'ятирічну дитину просто вбивали у себе вдома. Просто вбивали. Це не один удар ножем, там декілька, там їх безліч. Там 10, 8, 12, я не знаю. Ми не можемо навіть порахувати, він забинтований зараз, що змогли, позашивали, але ну це страшне. У медичних бахілах стривожений. Святослав вийшов із реанімації, де медики рятують його 4-річного сина. Справжнє жахіття дитині довелося пережити ось у цьому будинку в селі Крюківщині під Києвом. Хлопчик був вдома разом із матір'ю та 14-річним двоюрідним братом. Але посеред дня у підлітка наче біс вселився. Він схопив ніж, накинувся на тітку і проштрикнув бідолашній груди. Скривавлена, налякана до напівсмерті жінка вискочила на двір і кинулася телефонувати сестрі. Але тут озвірілий підліток знову наздогнав її, вже озброєний ще одним ножем та сокирою, які знайшов на кухні. Вибив з рук телефон і кинувся з новою силою шматувати нещасну. Саме цієї миті з будинку вибіг маленький Михайлик. І тоді озвірілий Арсеній, вже відчувши смак крові, з маніакальною жорстокістю переключився на хлопчика. Дитина вибігла за матір'ю, нападник неповнолітній встиг нанести ножові поранення 4-річному хлопчику, ножем завдавав ударів, ну, численні ножові порізи, поранення. Доки коїлося це криваве жахіття, до будинку приїхала мати різника. Олена спробувала вгамувати сина, але той накинувся з ножем і на неї. Вже замахнувся, але в останню мить передумав вбивати найріднішу людину. Після того, як він завдав ножових поранень своїм родичам, він втік. Тобто, коли вже поліція приїхала, його за місцем скоєння злочину не було. Вони встановили місце, де він переховувався, і там його затримали. Поліцейським пояснив хлопці неповнолітній про те, що йому вже набридли повчання тітки. Мовляв, тітка вчергове взялася його виховувати, а він, бачте, не стерпів і вирішив порубати на шматки її та маленького брата. Але як взагалі хлопець опинився у будинку родички? Чому не жив із матір'ю? За офіційною версією, від тітки Арсенієві було зручніше ходити до приватної школи. Але колишній чоловік Юлії, матері порізаного хлопчика, має зовсім іншу версію. У нього був конфлікт зі своєю матір'ю на ім'я Єлена. Вона, наскільки мені відомо, не могла з ним разом жити. Вона вигнала його ще рік тому чи більше. Тобто моя колишня дружина Юлія його взяла до себе і він жив разом з нею. У нього є відхилення, дуже такий серйозний, на мій погляд, психічний розстройство. За ним ходив там, ну, погратися, поспілкуватися з ним. Тобто він, ну, і цей братик його просто як. Я вибачаюся, як худобу різав. На щастя, швидка встигла довести 4-річного хлопчика та його маму до лікарні. Зараз обоє у реанімації. Медики поки що остерігаються робити будь-які прогнози. Але кажуть, стан поранених вдалося стабілізувати. Неповнолітнього ж різника суд за зачиненими дверима вже відправив на час слідства за ґрати.